До дистанційного навчання вже звик Микита. Онлайн-заняття розпочали ще коли хлопець був дев'ятикласником. Зараз же він другокурсник. Ділиться, такий формат йому не подобається. Немає комунікації між студентами, між викладачами, студентами. І це погано впливає на навчання. В цілому це дистанційний формат – групи, Телеграм, Вайбер, Зум. Але деяким студентам такий формат до вподоби. Мені подобається, тому що більше такого вільного часу в мене прибавилося. Та й взагалі я за дистанційку. Мені стало набагато зручніше займатися і своїми справами, і роботою, тому мені здається, що так набагато краще. Дистанційне навчання не стало новим викликом і для професора Валерія. Він ще задовго до цього працював з таким форматом. Та все одно надає перевагу живому спілкуванню. Дистанційний формат він не дозволяє застосувати усі ті методи, в першу чергу, практичного навчання, лабораторного навчання, які можна застосувати, от коли ми зустрічаємося віч-навіч зі студентами. Саме зустріч віч-навіч – важливий елемент навчання, запевняють психологи. І наголошують, молодь потребує живого спілкування. Дитині не може онлайн-спілкування замінити офлайн. І через це вони часто почувають себе самотніми, через це падає самооцінка, і вони обирають менш привабливу професію. Тобто вони не вірять в себе, і, на жаль, це може впливати навіть на такі глобальні питання для їх подальшого життя. Через такий формат навчання в учнів і студентів починається розмежування понять «дім» та «освітній заклад», зазначає психологиня Валерія. Та додає. Стосунки вибудовуються, особливо з новими вчителями, не дуже гарно. Тобто вони не йдуть на контакт, вони можуть там не відповідати тим вимогам, які до них ставлять вчителі, затримуватися зі здачею термінів, тому що вони не поважають вчителя. Фахівці радять учням і студентам складати список справ на день. Він допоможе унормувати свій розпорядок та привчитися до дисципліни, бо саме вона є запорукою успішного навчання, а також не забувати про офлайн-спілкування. А щодо перспектив такого формату, студент Микита каже. Оскільки війна і незрозуміло, що буде завтра, але мені здається, треба вірити в краще, допомагати ЗСУ, і тоді, можливо, формат дистанційки зміниться. Валерія Токар, Ілля Кононов, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».